Найчеснішою зброєю запорозькі козаки, звісно, вважали шаблюку, але найбільш смертоносною зброєю і самі козаки, і їхні противники вважали ожигу, прозвану в Європі органом смерті. Отже, про козацьку ожигу або перший козацький кулемет в цьому відео. Коли куля дура, ожига молодець. Коли від зброї була потрібна велика забійна сила і купність вогню, козаки-запорожці охоче використовували саме ожигу. Її конструкція представляла собою плоске дерев'яне ложе, на яке закріплювалася певна кількість вогнепальних стволів. Якщо вести вогонь передбачалося ядрами, то стволи фіксували паралельно з'єднані загальним жолобом для засипки пороху. Якщо ожига стріляла картечю, дробом або дрібним камінням, то стволи розташовували під невеликим кутом на зразок веєра. Не дивно, що вона була одним із найпоширеніших, найтоповіших типів вогнепальної зброї у запорозьких козаків упродовж 15-18 століть. Ожига відрізнялася довжиною, товщиною та калібром закріплених стволів. У таких собі ручних козацьких кулеметах використовували козаки від 5 до 14 стволів, а коли артилерійська ожига-гармата могла мати до сотні стволів. Ви тільки це уявіть. Зустрічалися екземпляри, де стволи закріплювали на барабані, що оберталися при стрільбі. Не виключно, що козацький кулемет став прообразом мортири, сконструйованої механіком Андрієм Нартовим в 1754 році. Легкі екземпляри ожиги з невеликою кількістю стволів носили на плечовому ремені або в руках. Трохи важчі перевозили на кінних візках чи колісному лафеті. Тяжкі ожиги, як частина палубної артилерії, встановлювали на козацьких легких парусно-грібних суднах, тобто чайках, а також на стінах фортеці. Заряджання козацького кулемету займало більше часу, ніж інших видів стрілецької зброї – піштолів, рушниць, фузей. А вести з ожиги прицільний вогонь вмів далеко не кожний козак. Потрібна була повна вправність, щоб утримати ожигу на коліні або спеціальній підпорці, підставці. Та й досвід тут був не зайвим, адже заряджати та вести прицільний вогонь доводилося одному козакові. Тому тих, хто володів майстерно стріляти з ожиги, з них формували окремі козацькі загони. І ці загони відправляли в саму гущу бою, щоб покосити стрій супротивника, а також для зупинки атак піхоти та кавалерії. Ожига приходила на допомогу не тільки при знищенні ворога, що наступає на відкритій місцевості, що добре проглядається. Ставала вона в нагоді і для поразки супротивника із засідки, а також при раптових атаках на невеликі загони, що розташовувалися на привалі. Козаки вірили, що з чесною людиною треба битися чесною зброєю, тобто шаблею, а з ворогами Христовими, всякими бусурманами належало діяти не шаблями, а батогами. Саме так казали козаки. Сагайдаки, ханжари, якирці, шамшири, ятагани, різні типи кінжалів та шабель, луки зі стрілами та ще десятки видів зброї козаки забирали у поваленого ворога та успішно застосовували цю зброю в ході наступних боїв. А ось саме ожига вважалася унікальним козацьким винаходом. Кожну ожигу робили вручну, тому неможливо було зустріти дві абсолютно однакові ожиги, два абсолютно однакові зразки. Щоправда, імені того, хто першим здогадався зробити от такий собі козацький кулемет, історія не зберегла. Зате достеменно відомо, що запорозькі козаки ставилися до зброї шанобливо та дбайливо. Його завжди намагалися тримати в ідеальній чистоті і лише перед походом змочували розсолом, щоб на металі виступала трішечки іржа. Так зброя не грала на сонці, уже знищувалися шанси бути виявленим ворогом раніше. Як каже старовинне козацьке прислів'я, той не козак, у кого зброя погана. Маючи на увазі не лише чисту, а й багатий зовнішній вигляд. Зараз всім відомо, що свою зброю козаки прикрашали сріблом та золотом та вишуканим різьбленням. Так що навіть схожі за конструкцією ожиги набували цінності як витвори мистецтва.
Ожиги робилися майстрами-одинаками. Найчастіше це були козацькі ковалі, що спеціалізувалися саме на виготовленні козацької, вогнепальної та холодної зброї. Підписуйтесь на канал, друзі, далі буде.